Виставка присвячена вшануванню пам'яті жертв нацистського режиму в Україні та ілюструє ці події в Коломиї, експонується у музеї історії міста. Мирослава Кочержук, науковий співробітник закладу, запропонувала відеорозповідь на цю тему. А відвідати особисто музей можна з 10 до 16 години щодня, вихідні, субота та неділя. Виставка присвячена вшануванню пам'яті жертв нацистського режиму в Україні і ілюструє трагічні події цього періоду в Коломиї. І серед перших жертв німецького нацистського режиму Коломиї був равин Йосиф Лау, який разом із 200 іншими євреями, в основному представниками коломийської інтелігенції, був повішений на гаках в Різні єврейській, яка знаходилась напроти побуткомбінату. Це вже відбулося на самих початках німецької окупації, восени 41-го року. А вже в березні 42-го року на території міста було сформовано 3 гетто, де за колючим дротом, за стінами перебували євреї. І оголошення про формування цих гетто, оригінал оголошення експонується на цій виставці. Представники інших національностей, які проживають на вказаних вулицях, повинні звідти виселитися, бо там будуть приміщення тільки євреї. І поступово впродовж от приблизно року, від березня 42-го року до березня 43-го року, фактично всі коломийські євреї були винищені. Це проводилися акції, коли певну кількість євреїв вели в Шепарівці і там розстрілювали. Сюди привозили також євреїв не лише коломийських, а й з околиць нашого міста. То загалом в Шепарівському лісі було розстріляно приблизно 37 тисяч людей, з них понад 30 тисяч євреїв. Частина євреїв була вивезена в місто Польське Белжиць і там теж розстріляна. Території гетто, ті будівлі, які знаходилися в межах гетто, після того, коли всіх євреїв розстрілювали або вивозили, то спалювалися ці території. І ось тут є руїни, фотографії руїн. Що могла би сказати про цю фотографію дівчини? Це подруга нашого Косонатольського, яка з ним вчилася у Львівській консерваторії. Вона походила з Коломиї і була розстріляна в Шепарівському лісі, ймовірно, тобто загинула під час німецької окупації. Цю фотографію вона подарувала Косонатольському, він вже передав, що приблизно 18 тисяч чи 19 тисяч євреїв жили тут до війни, в Коломиї. І це також неперевірені дані, тут немає таких джерел, які ми могли точно вказати кількість, скільки врятувалося, але десь до 100 людей з цієї кількості врятувалося. Ми деяких знаємо, вони були в нашому музеї, зокрема це Рута Вермут з коломийської родини, яка разом з мамою її вивозили в Белжиць, вони вистрибнули з потяга, і таким чином вона врятувалася. І ось вона написала книжку спогадів, презентувала її в Коломиї, і ми маємо цю книжку спогадів. Маємо також і оце є списки загиблих. Звичайно, це не є, навіть не знаю, яка це частинка тих списків, але просто по пам'яті люди, які врятувалися, вони згадували родини, які загинули тут в гетто. І це просто ми видрукували. Досліджували Голокост в Коломиї, цікаво, науковці і українські, зокрема, Іван Монолатій, там є його стаття про коломийський голокост. Євреї, Яків Гоніксман, теж представлено на виставці його статтю. І також Божена Крупська, полька. Цікаво, що різні люди досліджували цю тему. Про жертви нацистського режиму треба сказати, що не лише постраждали представники єврейської національності, хоча жертв серед них було найбільше, але також і українці. І ось тут є інформація, матеріали про арешти і розстріли членів організації українських націоналістів німцями в 42-му році. Тоді під час такої хвилі арештів постраждала верхівка організації українських націоналістів Коломийської округи. Зокрема, це Василь Мельничук, це є провідник Коломийської округи, і Роман Сельський, це член проводу ОУН Коломийської округи. Частина з них, це в основному дівчата, вони
перебували якийсь час в німецьких концтаборах, а чоловіки всі були розстріляні в селі Ігольниця біля Чорткова. Ну, певний час перебували, ну це відома така історія, ніби певний час перебували в Коломийській в'язниці, потім їх перевезли до Чорткова.